Їжа не обходиться без десерту. Це стосується усіх куточків світу. Вони відрізняються від країни до країни. Деякі легкі, фруктові, деякі насичені і шоколадні. Сьогодні ми з вами поговоримо, як робляться десерти з різних куточків світу. Від японських мочі до польських макових рулетів. Залишайтеся з нами, і ми будемо спостерігати, як робляться смаколики з різних куточків світу. Для українців вареники – це майже ритуальна справа. Їхнє різноманіття просто вражає. Але оскільки ми сьогодні говоримо про десерти, вареники з чорницею, а можливо з вишнею, а можливо і з полуницею. Що любите ви? Я особливо люблю вареники з чорницею. А зараз я вас познайомлю з людиною, яка робить шедеври, а не прості, а які хочеться з'їсти. Я дуже рада бачити вас у нашій студії. Скільки ви вже займаєтесь випіканням тортів? Привіт, Лізо! Раді, що запросили нас до себе у студію. Випіканням тортів ми займаємося вже достатньо багато часу. За цей тривалий період ми спекли величезну кількість різноманітних смаколиків. Чого ви хотіли займатися лише цим солодким мистецтвом? З дитинства полюбляла солодке і тому вирішила зайнятися такою солодкою справою. Який найбільший торт вам приходили спекти? Ну, ми пекли величезну кількість різних тортів. Найбільший з них, напевне, мав порядка 50 кілограм. Це був весільний шестиповерховий торт, який поїхав у місто Стрий. Також ми робили великий торт для супермаркету «Кінкрос Леополіс». Його вага була орієнтовно 45 кілограм. Які торти є сьогодні найпопулярніші? Ну, сьогодні найпопулярнішими є тортики з зеркальною глазур'ю. Розкажіть про свої нагороди. Найперше нас запросили в Київ на Best Cook Fest 2015. Там ми взяли 4 золотих медалі і кубок. Наступний чемпіонат відбувався в Хорватії, на якому ми так само завоювали 4 золотих медалі. Потім отримали медалі з Ізраїлю, так само за наші чудові вироби. Ще приймали участь у чемпіонатах в Чернівцях, представляли Україну в Німеччині, в Ертфорді на кулінарній олімпіаді, де завоювали срібну медаль. А зараз ми розпочинаємо нашу солодку подорож. Перша зупинка – це Англія. Її смачний пудинг. З тим десертом малійці точно не пригадали. Деякі його так люблять, що готові пропустити головну страву. Що відрізняється пудинг від інших? А це топінг, а точніше джем, який розтікається по боках. А поки ви дивилися на смачний пудинг, ми вже потрапили до Японії. І її традиційний десерт – це каштанові кінтони. Зазвичай такі цукерки підходять до кінотеатру, але можна зробити виняток, адже вони дуже смачні. Основою для них є каштан з додаванням солодкої картоплі, цукру, солодкого соусу і оцту. А наступний десерт знають, напевно, усі. Це смачненьке тірамісу. Тірамісу готують з яєць, сиру маскарпон, бренді, цукру, тертого шоколаду або какао. А поки ви ходили за смачненьким тирамісу, ми вже потрапили до сонячної країни Туреччини. І її традиційний десерт
Це є пахлава. Дехто вважає, що пахлава з'явилася в Греції. Але вперше вона з'явилася в Османській імперії на території Туреччини. Україну цей десерт теж підкорив. Всі ж ми чули на пляжі пахлава медова. Десерт пахлава люблять в Новій Зеландії, Англії і в Австралії. Крім того, цей десерт зовсім не калорійний. Його можуть їсти навіть ті панянки, які сидять на дієті. Цукерки, тістечка, запіканки. Схоже, у будь-якій країні світу не можна залишитися без солоденького. Якщо якийсь десерт вам був незнайомий, то поспішайте в найближчий магазин або кафе і попробуйте його знайти. Якщо ви його не знайшли, то це хороший символ, що ви поїдете в солодку подорож. А з вами була Ліза. Усім па-па!